Чесно скажу, мріяв зустрітися з тобою ще в минулому році. Та йди. Та, та, я дуже, ми, ми дуже хотіли запросити тебе на нашу програму, і я, і інші люди причетні до творення нашої програми, та все якось не складалося. Ми цікавилися, ти то там десь в турі, то ти не можеш, то ще щось. Можливо, нам неправду казали. до речі. Це, це якась там це якийсь наклеп. Ну можливо, я, я не буду брехати, бо не я сам спілкувався, але я знаю, що я кілька разів просив відповідальних людей зв'язатися з тобою, і мені казали, що поки що ти не можеш. От ну, але зараз ти тут, і я радий, що нарешті ми познайомилися не тільки заочно, але й безпосередньо. Так, і... ну це буде так трошки ще для мене хвилююче, Я мушу всіх попередити, тому що я з тобою теж говорю вперше в житті, і з твоєю музикою в мене пов'язано дуже багато всього. І, зокрема, можливо, е, ідея записати альбом народних пісень, е, мабуть, теж трошки від твого альбому з Гуляй Городом. Ух ти. Ну, дякую, приємно. Я не знав. Ну, добре. В вже маю одну приємну новину в новому, новому році. році. Давай ще кілька слів про новий рік. У тебе є якісь вже плани на цей рік, якісь очікування? Мож... Е, ну, я на цей новий рік вперше працювала. І не хочу про це говорити. Новий ну, рік це Новий рік. Ні, і... я, я про, про очікування від, від року. От, uh -huh. Прийшов новий рік 2019. Завжди, ну не завжди, а в багатьох людей це якісь очікування, зміни на краще, якісь нові плани, щось там не встигли зробити в минулому році. От Ти, мене, знаєш, у мене немає такого нікогось е, очікування чуда від нового року. Чомусь це почалось у мене, мабуть, з дуже раннього дитинства. Я розумію, що це всього-навсього календарна позначка, і, і не більше. Ну, доволі такий і прагматичний я... підхід. Дуже прагматичний. Не взагалі дуже дівчина. Серйозно, так на тебе подивишся, не скажеш. І послухаєш тебе. Подивишся і послухаєш, і не скажеш, що ти прагматична. Мені здається, навпаки, така. А яка? така... І от яка тобі здається? Ну, якась трошки з вищих сфер звідти. Ну, бачиш, в мені все якось поєдналося. Але прагматизм теж присутній, особливо ну, в контексті Нового року. Я думаю, що е, це якийсь такий ну, це, класно, це як е, новий відлік, е, коли люди можуть собі щось планувати, придумувати, мріяти і йти до цього. Це ну, так набагато легше. Ну, але ж якісь плани все одно є. Е, в... Які плани? Більше подорожувати, краще навчитися організовувати свій час, тому що я нічого не встигаю, а якщо він з'являється, то мені просто хочеться нічого не робити і читати книжку. Нічого не встигаєш тоді, коли ти робиш що? Е, я просто нічого не встигаю, через те, що я не вмію організовувати свій час. Ну, і на що ж ти витрачаєш свій неорганізований час? На всілякі дурниці і замість того, щоб. Скласти собі якийсь е, список там планів, завдань. Е, в мене все дуже хаотично відбувається. Е, вільний час, деколи там є у мене день, я можу його просто. Спустити на якісь там перегляди серіалу, наприклад, якого мені, який мені взагалі не сподобався, і на на нікого чорта я його дивилась. А в цей, в цей час є багато справ, які треба було б А в Цей так? час можна було подумати, як має звучати моя пісня, або ну, хоча б книжку там прочитати розумну, або вивчити декілька фраз французької мови, яку я весь час намагаюся згадати. Ти згадуєш мову чи вчиш мову? Я з її вчу все життя фактично. Саме Так, Школа, універ. І навіть тут я якийсь час ходила на курси, і знову ж таки, це ж систематичний процес. Це треба підтримувати, якось спілкуватися з людьми. От я в Києві не маю такого бажання ходити на якісь вилазки, знаєш, тусуватись. Не подобається тобі це. Тобто публічне життя тебе не приваблює. Взагалі ні. І коли от є е, там якийсь прецедент, є якась подія, і я завжди себе відчуваю, як не в своїй тарілці, думаю, чи я прийшла сюди. Це ж не моє Це шоу-бізнес, тобі так. не Це шоу-бізнес, так. Це я собі завжди говорю. що Це шоу-бізнес. І, е, ну там, мабуть, є люди, які хочуть мене там бачити, і на це теж треба зважати. Тому а що ти... Вони приходять на мої концерти. Ти зараз постійно в Києві мешкаєш? Та я вже три роки в Києві. Дуже з кожним. Чим більше часу проходить, тим більше я розумію, що я дуже рідко приїжджаю до Львова до батьків і якось сумно стає, тому що вони не молодіють, і, і Львів вже не, не той. Не сумуй. Головне, приділяти я... батькам час, Бачиш, коли, коли в мене... ти його маєш. У мене такий період, що мені хочеться сумувати, і я думаю, що це в цьому теж багато натхнення. Ну, я не заперечую. Я, mm -hmm. я, я маю на увазі не з про того, що ти не можеш побачити батьків, тому що важливо завжди та, але приділяти їм увагу, коли ти маєш. А коли, коли ти, ти їх не бачиш, ти починаєш більше все це, цінувати. Це, ну, це, це зрозуміло. Давай повернемося до твоєї французької мови. Якусь іншу мову, ти знаєш? Ну, трохи англійську знаю, але. Французьку краще. Не сказала, я думаю, десь на одному рівні. У мене в гімназії англійська була 5 разів на тиждень. Чи французька двічі. Менше. Французька двічі. Ну, щось з французькою, ти знаєш? Ми з Олегом скрипкою на, на, на якийсь це був ефір на країна FM. Угу. Він мене попросив заспівати щось французькою. Заспіває мені, раз вже таке діло. Давай заспіваю. Нещодавно приїжджала Джейн Біркін, а це моя одна з. Не скажу, що вона співачка, але вона просто ікона свого часу. Це да. кохана, знаєш, так? Да? Ні, я нічого не знаю. Мені все треба Генгсберге. розказувати. Це ж Едгінсбергета, добре, я забуваю просто, що ми не вдвох тут. і <laughs> моя улюблена пісня називається Лего ему. -э Це морські водорості. Агбрне з руже де соу ла ваг буж Лего ему. -э Ме жамур ле ресембль. Il ne reste, il me semble, que goémon, que des fleurs arrachées mourront comme les noirs goémon, que l'on prend que en jette comme la mer rejette des Ну, добре, Ну, Мені нічого не завадило, тому слухати. Намагалась красиво вимовляти французькі слова. Ну, тут я не здатен оцінити, я почув, що тобі, здається, в сто разів краще, ніж мені. І тобі пасує французька. Ну, мені так здалося. Я відчуваю себе якоюсь мірою спорідненою людьми, з цією країною. А ну, це ти, я собі придумала, ти, ти звісно. Ти там буваєш? Ні, я жодного разу там ще була. Ще не була. Це така, у мене якась історія дурнувата. Я хочу поїхати туди в правильний час. Що значить правильний час? Ну, я не хочу приїхати як туристка. Хочу, щоб в мене була якась справа там. А, ти хочеш у справах приїхати? Хочу в справах приїхати або. Там, не знаю, пожити. І коли в мене буде така можливість, я зможу собі це дозволити. Я не хочу приїхати там на тиждень і весь час провести в погоні по якихось музеях. Які, ти хочеш які приїхати хочу... на кілька місяців? Так, я хочу бездумно десь погуляти, познайомитися з цими людьми, в яких так багато внутрішньої свободи. Ти вважаєш, що так. Франція саме цим відрізняється? Від Ні, інших не країн. саме цим, але я. Для мене це так. Ну, не буду з тобою сперечатися, тому що. Давай посперечайся. Ну, ти не була у Франції. Так, я не була у Франції. Я ж кажу, що я дуже боюся ну, розчаруватися. Я, а, а я був кілька разів і ну, е... тому не буду з тобою сперечатися. З'їздиш, розкажеш про свої погано? враження. Ні, не погано, не погано. Непогано, просто не варто людей ідеалізувати інколи. Давай від Франції відійдемо, повернемось до України. Ти все ж таки українська співачка, у нас програма про українську музику Та і це про ти Я взагалі про Францію почав. Я, я знаю, я знаю, що я почав, але мені було цікаво. Мені було цікаво почути твою французьку, по-перше. По-друге, коли я почув, це мене надихнуло поговорити з тобою про Францію. Повертаємось до України. Вертаємось. Ми люди вільні, ну не французи, звичайно, але. Це... Можемо, можемо собі дозволити змінювати тему розмови. Слухай, ми так уже багато забалакали, що я вже не хочу розпочинати якусь велику глобальну тему. Давай тоді ще щоб вже закриємо вже тему Франції. Ти плануєш до свого репертуару ввести пісні французької мови? Я б взагалі хотіла записати альбом. Цілий альбом французькою угу. мовою. Але ну, я розумію, наскільки це потребує великої праці, і, мабуть, треба дещо відсунути. Все відсунути для того, щоб це вийшло круто, дійсно. А просто так спробувати, а що вийде чи не вийде, я, мені б не хотілося робити. А я що? думаю, мені треба записати ще декілька українсь... україномовних альбомів. Ну, я з цим не перед, сперечаюся. Перед, тобі, перед їх треба, тобі їх треба записати хоча б заради тих людей, які чекають Ну, перший чекають пішов. А от ти сказала, круто все має бути. Що ти мала на увазі? Ну... Це рівень запису, це має бути крута студія, чи це ну, все в комплексі Слухай, я люди, не вірю, що на крутій студії вийде крутий запис. А що, в що ти віриш? Е, та з ким ти його записуєш. Тобто я, люди для тебе важливі. І що ти в це вкладаєш, і наскільки ем, природньо і часто тобі вдається ловити оці моменти хімії ну, інструменти і голоси, записи, звуку. Всього все має співпасти. Якомога більше факторів, якщо співпаде, тим більше зростає крутість альбому, і це не обов'язково робити на крутій студії. Ну, колись в тебе я впевнений співпаде все і стосовно французької альбому. Я сподіваюся, поки що давай послухаємо щось із твого українського альбому. Перша пісня ти вибрала стежечку, так це так. Це е, пісня, яку я написала дуже давно, вже ну як для мене, дуже давно, років три тому і. Ганане слова, Івана Френка. В тебе історія доволі типова, в тому плані, що багато хто з гостей нашої програми з раннього дитинства прив'язаний до музики. В тебе виходить те саме, так? Ну так, якось не могло бути інакше. І мені якийсь період не хотілося узаконювати свої стосунки з музикою якимись учіповими закладами вишами. Ну, ти з родини музикантів, так? Так, мої батьки-диригенти, хорові диригенти. Прям. А дід, ну, в мене батьками не обмежується все. Там прям ціла, цілий рід музикантів. Ну але ж батьки сприяли тому, щоб ти займалась музикою, але вони, батьки вони не хотіли, мали щоб, позиції. Батьки хотіли, щоб я м, пішла в музичну школу і навчилась грати на фортепіано. Ти пішла в музичну школу? Я пішла в музичну школу. Навчилися я навчилась рад. грати на фортепіано, але з чіткою з листа у мене досі проблеми і взагалі з нотною грамотою. Мені це було на той момент нецікаво і не потрібно. Тим не менш, зараз ти більше вдячна батькам, що вони наполягли на цьому. чи Я сама хотіла, вони не наполягали. А, вони, тобто, запропонували ти От Брат мій закінчив три класи, і він. Я не знаю, щось йому не пощастило з викладачкою. Він пішов, і ніхто не наполягав, щоб він закінчував. А брат не шкодує, що він пішов? Якісь. Моменти шкодує, але зараз він інколи пише зі мною пісні і грає зі мною в групі, тому я не думаю, що він шкодує. Він постійно грає в твоїй групі, чи, ну, чи час від часу настрій? Ну постійно. М Клас. На чому він грає? На гітарі, акустичні. М Клас. А це ти запропонувала Ні. чи він напросився? Запропонував Святослав. Святослав, це хто? Вакарчук. Святослав Вакарчук, він mm -hmm. твій продюсер. Так. Але тоді, коли ми записували перший альбом, я не планувала виступати. Я хотіла, дивись, я хотіла записати альбом народних пісень про кар'єру співачки і щось того, що зараз в моєму житті відбувається, я взагалі не думала і не. Коли це було, що ти не думала? Це було в 2013-му, мабуть, на початку 2014 року. Коли ми... ти вже після голосу голос. України. А, тобто після ти... голос України. Чого ж ти пішла на голос? Чого я пішла, на щоб люди дізналися про лемківську пісню? Мене це страшно зачіпало, що там знають гуцульські коломики, якісь там бойські, бойківські співанки знають, а про м -м, лемківські там, знають і верші, і верші. І після Майдану вже всі, завдяки пікардійській терції, дізналися про пісню «Пленикача». Ні, ну ти трошки несправедлива. Є ще дуже відома пісня під облачком Лемківська. Є, але як як я кому спала, вона, кому? як я спала на сцені, вона відома людям, які, які, Тарас, ну, Чубай записував. Тарас Чубай записував. І Вона відома людям, які знають і слухають Тараса Чубая, які спілкуються з такими людьми, як ти. І... А ти взагалі хотіла вийти за рамки Так. Зацікавлених? Ну, А це можна було зробити тільки. Ну, таким Зрозуміло. Способом. А чому такий акцент саме на лемківській пісні? Ти, ти У мене з лемків? Лемківське походження, так. А в тебе вся сім'я Лемкі чи? Я на чверть Лемкиня. Це хто в тебе? Дід то, мого діда виселили якраз під час операції. Військов. Дід в тебе Лемко? Так. А його дружина бабуся, ні? Бабуся, виходить? ні. Ага. Тому мама на половину, а я на чверть. Але, але в мамі це так але, не від. Але ти відчуваєш це так? Я ну у мене була страшна якась дуже непояснювана ситуація з цією Лемківщиною. Я пішла співати нас. в хор е, вже там, будучи студенткою, мені було 17 років. Е, і в хорі учасники всі мали десь по 70 років. Чекай, а ти була студенткою не музичного Ні, Я на філології українській, на, на літературній творчості. Так. так. Так, і пішла в хор. Це, е, я це... пішла в хор, тому, я знайшла їхні якісь там записи на якомусь, не пам'ятаю, сайті. Вулик такий був, пам'ятаєш? Так, він ще До речі, є. це твій альбом е, теж там скачала. І ніде я не могла знайти. Після вистави в театрі Курбаса я дуже озадачилась, як мені знайти пісню там, Дунаю, Дунаю, здається, Лемківська. І знайшла цей хор. Потім почала дізнаватися щось про нього, дивлюсь, він ще існує. Ну і пішла співати до них. Це Лемківський хор, так? Лем... Та, Лемківський хор, саме, який... саме з вихідців з Лемківщини, які І е... базу... тут... Базується він. У Львові. У Львові. Так, та. правда, зараз у них якісь. Труднощі вони розпадаються, нібито на слухай. Якщо, якщо жіна, там старші старші люди, то їм ну, фізично навіть складно. Я дуже рада, що я була з ними і вони мене дуже багато чого навчили. Я з ними поїзда три... єдина така молода там співачка, чи там багато було? Дивись, вони всі були або викладачами в художній академії. Так. Де теж було багато студентів, і вони їх залучали, uh -huh. тому що студенти-скульптори вони постійно роблять одну і ту саму якусь роботу, і їм хочеться змінити. Ну і знову ж таки, робити скульптуру, і співати можна поєднувати, так? Типу того. Ну, я пам'ятаю, було декілька молодих людей, трошки старших за мене, так років на десять. Uh -huh. І вони теж співали і їздили з нами на ці фестивалі. Але е -е, пісні тільки лемківські. Так. А фестивалі Яке. теж тільки лемківські чи різні? Ну, це переважно була лемківська ватра в Ждині, яка проходила і проходить досі кожного року. Я якось там виступав, хоч і не Лемко. До речі, дуже класні спогади в мене про цей фестиваль. А які ще були фестивалі? Я знаю, якийсь Лемківський фестиваль в так, Україні. На Тернопільщині. Монастириськ. А з Іваном Леньо ти знайомо? Так. Товаришуєте? Ну, Він же теж нас... З Лемків, мені здається. Так. Ну, ми не товаришуємо близько, але в нас дуже такі. Слухай, а в Америку і Канаду зустрічі. лемки тебе не кличуть? Кличуть дуже давно, але якось ніяк не виходить домовитися з моїми організаторами. Ну, для тебе це трошки болюча тема, та? я так? Я так побачив по твоїй реакції. Ну, скажімо, я вірю, що всі речі стаються вчасно в житті, тому, мабуть, є якась причина і закономірність, чому досі це не сталося. Хочу тебе <реш> розчарувати, деякі речі не стаються. Особливо, коли мова йде про концерти в Канаді Америці. Ну, <клес> ну ти, ти розумієш, про що я говорю? Ні, я розумію. Я... <клес> вибач, я тебе розумію. але... Я не, ну, я не хочу, наприклад, там поїхати з фонограмою, включити ні, там я... є флешки. Я... Інакше я не поїду. <клес> я, ні, я тебе, я тебе цілком розумію і трошки співчуваю людям, які чекають тебе там і не мають змоги тебе почути через те, що. Ну, є, є проблеми з тим, щоб вести артистів так далеко українських. Ну, назвімо це так. Ну, в тебе проблеми, якесь так... дуже песимістичне ставлення до цього. Ну, Вір ні. в краще. Ну, Я вже 22 роки займаюся цим, і я ще ні разу не наступав. Ніколи не пізно. Ні там, ні там, хоч розмови ведуться постійно. Ну, будемо тепер хотіти разом. Добре, повертає, повертаємося повертаємося до, до твого голосу. Вірніше, не до твого голосу, а до твоєї участі в голосі. Ти вирішила туди піти не заради того, щоб популяризувати себе, а, а свою пісню. Ну, так? Не свою власну, а пісню, яка тебе чіпляла яку ти хотіла донести до МАС. Так? Так. Це дуже дивна мотивація, чесно тобі скажу. Це дуже приємна, дуже класна мотивація, але дуже дивна. Все ж таки, в більшості, я так думаю, люди йдуть показати себе в першу чергу. Я цих людей бачила, і вони були такими. Смішними чи що? Я не хочу здатись з верхньою, але тоді я саме так і думала. Мені їх було жаль, вони виходили, коли не, не проходили там наступний ефір, на наступний етап, і починали когось звинувачувати, угу. що їм хтось щось під, підлаштував, що все мало бути інакше, і не треба, мабуть, було це плаття одягати, і не треба було в цій тональності цю пісню співати. Ну, на чому світ стоїть, всіх звинувачували. А насправді вони нічого не несли. А ти У мене була... свою функцію виконала. Я вважаю, що я повністю виконала свою місію, яку я собі на той час омріяла і придумала. І вона спрацювала і відгукнулася не в одній сотні людей. Тобто, ти впевнена, що зараз люди більше знають і більше уваги приділяють лемківській пісні? Так. Люди, які взагалі не мали поняття, хто такі лемки, зараз приходять на мої концерти, як мінімум. Ну, це ти тільки ж, ті, ж, що там приходять. А тільки лемківські пісні співаєш. Я не тільки лемківські пісні співала, але я бачу, як їх люди співають у мене в залі. Тебе це надихає? І підспівую. Звісно, надихає. Тобто, ти вважаєш, що там. ти вже не даремно з'явилась на світі? Ну, можливо. Ну, це звучить нескромно, я думаю, що але, ще але ще щось називати. має статися. Ну, я не кажу, що ти вже все виконала, але вже щось важливе ти зробила. Мабуть. Ну, і там на голосі ти познайомилась зі Святославом. Угу. Він тебе вибрав? А, ну, не я ж його. Ну... А ні, я його вибрала, можна сказати, теж, але я навіть би не думала. ну тобто там До було... мене повернувся Пономарьов і Святослав. І ти вибрала Вакарчука? Так, дуже так. Претензійно і гучно вибрала. А як це виглядало? Я сказала, що він понеміров, здається, попросив мене заспівати щось ще. Так. Крім народним голосом, народною темою, хоча я не співала народним голосом. А я сказала, що мій майбутній тренер проти, бо йому щось каже, ні-ні, ні, не співай нічого зараз більше. І я утримуюся. Ну... Тоді це було дуже якось сприйнято ними скандально, що я. Не мала б права такого говорити, але що тут такого. Я би все ж таки ще трошки по поговорив стосовно твоїх взаємостосунків із Святославом. Тобто я так зрозумів, що ти одразу хотіла потрапити до нього як до тренера на голосі. так? Дивись, був такий важливий момент. Я ну, не можу сказати, що я там щось на щось розраховувала, але для мене тоді ймовірно було, що якщо до мене хтось і повернеться, то скрипка. А, там ще й скрипка був. Так. І він я, не, повернувся. Я не Коли повернувся в я... Ну, я... а хто, хто там взагалі? Ну, трьох ми вже з'ясували: Пономарьов, Скрипка, Викарчук і хто четвертий собі? Кароль. Тіна Кароль. Угу. І ти хотіла або зі скрипкою, або з Викарчуком, Чи ти хотіла зі скрипкою, а Скрипка не повернувся? Як? Скрипка Як? не повернувся, так. Але ти хотіла би з ним. Ну, так. Мені здавалося, що він е, швидше зрозуміє цей мій порив е, до лемківських пісень. Ти радієш з, з того приводу, що Скрипка не повернувся, а повернувся в Акарчук. Ми вже з ним навіть про це поговорили. З ким? З Олегом Скрипкою. Поговори зі мною про це. Ну Він сказав, що він дуже радий, що все так склалось. І розумієш, я б тобі цього всього не, мабуть, не зміг дати. Ну, це він, а я я, я про тебе питаю. Ну, дивись, я маю можливість з ним спілкуватися, Він запрошує мене на презентацію свого вина. і... Ти вживаєш? Так. Mm. А що ти ні? Ні-ні. А чому? Не люблю. Тому що цей фестиваль в Луцьку безалкогольний. Ну, не тільки через це. Ти просто чомусь згадала. Ну, я ще на багатьох інших фестивалях виступаю. Я вживаю і не бачу в цьому нічого поганого. Ну, я просто спитав. Не просто ти виглядаєш ти, як, як людина, яка не вживає. Як, як маленька дівчинка. Так. А тобі скільки? Я думаю, мені 26 скоро. А, ну, значить не така маленька, як здаєшся. Угу. Про що ми говорили? Про Вакарчука. Наскільки ти задоволена? Тим фактом, що доля так розпорядилася, що скрипка, на якого ти розраховувала, тебе проігнорував, а повернувся Вакарчук і, з... і, і ти з двох вибрала Вакарчука. Ти задоволена цим? Більше того, я тобі розкажу. Я сказала, що якщо повернеться або Карель, або Пономарьов, то я піду з проєкту. Ну Пономарьов вже повернувся, чи ти маєш на увазі, якщо не буде вибору? Якщо хтось ну, якщо, хто сюди, да, якщо в мене вибор, не буде вибору. А чому так? Така а, тому, що, до них? Та мені абсолютно не, не, не близько те, що вони роблять і, і все. Ну, так, Це був мій юнацький максималізм. А зараз ти би цього не зробила? Не я знаю, як би було зараз, тому що зараз я би там не була. Угу. Ну, ну ти, ти недавно говорила про те, що. В принципі, ти задоволена тією місією, яку здійснила? Я задоволена я ні в нічого не відмовляюсь при чому тут це зараз. Ну, я про всяк випадок перепитую. Ну, ти кажеш... Це було найкраще, що можна було зробити на голосі країни в моєму випадку. Як тобі зараз зі Святославом працюється? Ну, зараз ми рідко спілкуємось. Він надалі залишається моїм продюсером, але його роль швидше зараз, як інвесторська. Угу. І цей альбом я фактично записала. Сама організовуючи собі процес запису, вибираючи людей. Ну, була, була обставина, що е, він наполягав на тому, щоб Мілош угу. робив цей так. альбом. Мілош Єліч. І Мілош, так, ми з Мілошем клавіш, дуже довго викликнуві. працювали, так. І в результаті закінчити альбом довелося зовсім з іншим саунд-продюсером і з новими це, музикантами. Це, це тому, що ти не зійшлася. Так. Це був твій вибір. Угу. Що не так з Мілошем? Все, все з ним добре, він дуже талановитий. Просто в якийсь момент я відчула, що все стоїть на місці або недостатньо не, не горить тим, що він так, робить з тобою. так? Та? Коли таке стається, то музика цього не терпить. Ти починаєш тупцюватись на одному місці і нічого не виходить. Слухай, ти серйозніше, ніж виглядаєш. Ну, я тобі скажу, як, як це, як... це найбільша проблема. Ну, це це виглядає. Це, ні, це не проблема. А це абсолютно не проблема. Це можливо навіть плюс великий. Угу. Е, дивись, як це виглядає зі, зі сторони. Зі сторони, це виглядає так: є е, талановита дівчина, якою займаються серйозні дядьки. От так це виглядає зі сторони. Зараз ми з тобою спілкуємось, і виявляється, що є талановита і серйозна дівчина, який час від часу допомагає один серйозний дядько. Десь приблизно. Ви, Змілеш, мені дуже допоміг е зрозуміти, яке я хочу звучання, якраз, але якраз досягнути я... цього звучання нам не вдалося. Якраз я з... хотів вжити слово розуміння. Та. Тобто в, в розумінні якихось там процесів. Він, він дуже багато мене навчив от саме розуміти ці процеси, тому що перший альбом, який я називаю нульовим зараз, тому що я на нього не впливала ніяк. Угу. Я просто прийшла з відкритим ротом і. Були найкращі, а, тобто музиканти... ти, ти була трошки такою дівчиною, яку я щойно змалювалася. Ну, звісно, так. так я ж не, не очікувала на. Але зараз ти вже інша Зараз я просто більше знаю. Так, і ти зараз сама керуєш всіма творчими процесами. Так, правильно я розумію? Так. Сама собі набрала команду. Так. Сама вибирала музикантів. Сама визначала склад колективу. Ну, маці на увазі набір інструментів, які тобі потрібні. Ну, в мене набір інструментів досить класичний. Які я не знаю. Е, ну, не зовсім. Ну, Як у всіх? Скажи. Е, бас, бас-синтезатор, барабани, електробарабани. Тоб... І, і такі барабани, і такі барабани? Так. Тебе два барабанщики? Ні, він один. А, один барабанчик? Так, він просто вміє поєднувати. Mm, так. І акустична гітара, і електрогітара. Угу. Скрипки, клавіші, труби, нема нікого. Mm. Угу. Я собі не так уявляв, твій колектив. бачи як працює упередженість. все Тебе не так уявляв, твій колектив не так уявляв. Давай ще кілька міфів спробуємо. Зруйнуємо да, да, міфів. Теж сказав була? Ну, я знаю ну, цю програму, цікаво цікаво доволі. Давай ще якісь міф зруйнуємо. Просто я не, не знаю, які там ще у нас є міфи стосовно тебе. Є, є деяка інформація про тебе, ну, те, що ти доволі категорична, в якихось там. От я хотіла сказати, що я з верхньої пихата. Ні, цього я не чув. не чув. Ні, я чув, що ти доволі категорична, от е, в якихось своїх, е, ну так, публічних там проявах чи позиціях стосовно якихось болючих питань. Наприклад, е, ти відмовляєшся виступати в якихось там концертах, так? Я щось таке чув. Які тобі не подобаються з точки зору набору виконавців чи з тих меседжів, які вони несуть. Так. Правда чи Правда. ні? Можеш пояснити? не пояснити, а назвати, що для, себе є неприйня... для тебе є неприйнятним. Слухай, в мене немає якихось конкретних принципів. Я, я роблю тільки так, як я відчуваю. Інтуитивно. Так. І якщо я бачу перед собою е компанію. Просто тобі не подобається компанія. Не подобається компанія і не буду там виступати. Але, як правило, там, де компанія, яка мені не подобається, є ще ще 3-4 причини, коли Ну чому я не буду ну, там які, виступати. Треба співати під фонограму, якщо це передача. Таке ще є досі? Уяви собі. А, ну якщо передача, то ще можу зрозуміти Ну, якщо це передача, ну було ж таки не раз. бо ну, там інше, не, не знаю. Та що завгодно. Я зараз вже не згадаю, тому що я не злопам'ять. Забуваю такі штуки. <рес> Ні, ну це, це теж хороша риса. Що з приводу твоїх як це, проявів на захист тварин, називати це, це так? Чому це він Ну, Мені би мені б захот... хотілося більше це проявляти. Я просто не знаю, яким чином я можу ще допомогти цій проблемі. Найбільше, що я зробила, це я взяла кота з притулку і вмовила свою е... власницю, власницю, квартири, власницю, квартири. Та, власницю квартири, щоб вона дозволила. Хоча вона ніколи не з'являється в моїй квартирі, uh -huh. я могла її навіть не вітати. Uh -huh. ну... Я ж кажу, що це дуже і цирк без тварин. Без тварин да. Ну, брала участь в цій ході. Так, і не в одній, і мені здається, що це дуже спрацювало. Не, не те, що я там була, mm -hmm. а те, що воно настільки набрало великої сили і розголосу не тільки в Києві, в дуже багатьох містах. І те, що е... все-таки деякі цирки, деякі е... міські ради ухвалили все-таки рішення від... mm -hmm. відмінити цю дурну традицію. Ну, я сам не можу ходити в цирк, циркне через, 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 через це. От, е, як ти думаєш, якби ти на якійсь постійній основі співпрацювала з організацією якоюсь там, природозахисною чи з організацією захисту тварин? Якби я, це, я могла їм допомогти? Ну, це би це б принесла це було... якусь користь. Чи не варто тобі про це думати? В сенсі, кому користь? Ну, користь цієї справи. Якби, цій справі, та, якби я знала та, про як, якби я знала, як я можу їх підтримати, окрім як фінансово. Ну, знаєш, в багатьох випадках найкраща підтримка це інформаційна, тому що організації ну, знають, що я треба робити, але їм не вистачає відомих публічних осіб для того, щоб представляти. Я м дуже багато зробила цих проявів з Юенс. І вважаю, що і так я навіть на червону доріжку прийшла в футбол U-Animals. так і. Ну, це мені здається, і є той самий прояв, про який ти говориш. Ну я ну, відчула, що є от віддача. Ну не тільки якийсь там резонанс в плані ой, подивіться, в який футболці вона прийшла. Я відчула а, тільки а, а подивіться, цей яку резонанс. проблему вона підіймає. Я відчула тільки цей резонанс. Потім, коли я вже там переглядала якісь коментарі в Фейсбуці, саме на цій сторінці, то відчула, що виникло є, є, є багато дискусій, користі. і люди починають щось один одному доводити і переконувати. Що все-таки це Ясно. погано. Дякую тобі за розмову. Було цікаво спілкуватися. Це наше перше знайомство. І я сподіваюся, якщо наша програма затягнеться, ну в тому плані, триватиме ще не один рік в ефірі, то я сподіваюся з тобою ще побачитись. Дякую за а розмову. А Якщо ні, то на фестивальчику якомусь можливо, так. Нагадаю нашим слухачам, що це була перша програма цього року, яка називається Звуки про радіо ТМФ.